А на сцену поспіхом збирається ось цей хлопець. Про львівський кастинг «Ікс-фактора» Віталій дізнався в останній момент. І був цей час зовсім в іншому місті. Привіт, мене звуть Віталій. Я з міста Бурштин. Мені 29 років. Співом хлопець марив з самого дитинства і не раз обіцяв друзям, одного дня він стане зіркою. Та обіцянки Віталія всерйоз ніхто не сприймав. Ми говорили, що музикою не заробиш на життя. Взагалі-то я працював на електростанції ізолювання. Коли був вільний час, ми собі співали. Мали кусачки в одній руці, там якийсь кусок труби. Співали реп про начальство. І нам ставало легше. Весь цей час Віталій чекав на шанс довести. Навіть найшаленіші мрії можуть перетворитися на реальність. Віталій, доброго дня. Ми за вас вболіваємо. Дякую. Ваші друзі, ваша дівчина вам пишається. Так. І ще вони розповіли про вас, ви такі вже надзвичайно талановиті, де послухати, купити диск. Я вже хочу цього. Добре, наступний тур принесу. Люблю на слові. Добре. Добре, Віталій, то зробіть все, щоб був другий тур. Прошу. Постараюся. Дякую. Доброго дня, мене звуть Віталік, мені 29 років, я з міста Бурштин. Гарна така назва, Бурштин. Бурштин, янтар. Пойте. Я так устал бродить среди высоких стен, где каждый шаг тебе подобен пытке. Я так хотел тебя навеки взять в свой плен, но сам пленен огнем твоей улыбки. Огнем твоей улыбки. Молодец. Да, молодец. Глухо. Полночь манит этот свет. Кто был со мною, все меня покиньте. Я заблудился, выхода мне нет. В тебе брожу я словно в лабиринте. Я заблудился, когда мне нет, в тебе брожу я словно в лабиринте. Фантастично, просто настільки класно. Твій вокал – це другий випадок в цьому сезоні, коли мене пробрало реально. Виталий, не будем терять времени. Мне не понравился твой голос. Нет. А мне вот голос ваш как раз понравился. Такой с песком, наполненный, пусть и тяжеловатый. Ну вот такого артиста еще у нас не было. Я говорю тоже да. Спасибо. Закрытость, зажатость и нежелание смотреть людям в глаза – это явные недостатки. Но мы, как профессионалы, знаем, как с этим бороться. Я дам шанс, скажу «да». Спасибо! Будто бы три так. Ты где ждали? Спасибо! Ой, дякую! Тебе диск, пацан? Класно! Ну, звук просто супер. Сцена
прекрасно. Ясно, що ти йшов просто в памперсі, вибач, будь ласка. Я бачила, що ти зовсім сам не свій. Так. Але це фантастично просто. Дякую, я тебе вітаю, це було просто дякую. Круто і чудово. Дякую. Тобі дуже. Побачимось, дякую, люди. До зустрічі, па-па. Віталій приголомшений, він досі не вірить, що те, про що він так довго мріяв, нарешті починає здійснюватися. Я ж такого не відчував. Якийсь комок став в горлі, я не знаю.